Перехрестя Смілянської і Ліна – це одне з найнебезпечніших місць у Черкасах. Це місце протягом кількох років є місцем концентрації ДТП, тобто протягом року тут скоїться більше 3 дорожньо-транспортних пригод. Основна причина частих дорожньо-транспортних пригод тут – великий транспортний потік. Без регулювальника не обійтись. Не краща ситуація, кажуть інспектори, і на перехрестях вулиць Смілянська – Благовісна, Іліна – Богдана Хмельницького та Шевченка – Можайського. Там також часто стаються аварії. Найчастіше у ДТП страждають пішоходи. Статистика вражає. Лише за минулий тиждень на дорогах області сталося зо 20 аварій. Як наслідок – 7 загиблих та удвічі більше постраждалих. Загалом по Україні всього з початку року на 25% загинуло більше осіб порівняно з минулим роком. Під колеса здебільшого потрапляють люди віком від 20 до 45 років. Причини аварії традиційні. Водії не дотримуються належної дистанції на дорозі, перевищують швидкість та не поважають інших учасників руху. Останнім часом, констатують даїшники, побільшало аварії із вини молодих та недосвідчених водіїв. Юлія Дубровськок, Павло Тихоненко, Віка новини. Детальніше про аварійність на дорогах Черкащини ми поговоримо із Олегом Анатолійовичем Єргаковим, старшим інспектором із особливих доручень відділу ДПС управління ДАІ в Черкаській області. Вітаю вас в нашій студії. І перше запитання. З 1 по 31 серпня по всій країні проходить місячник безпеки дорожнього руху. Розкажіть, будь ласка, які заходи проводять співробітники ДАІ, аби зменшити рівень аварійності в нашому місті? Планом проведення місячника з безпеки дорожнього руху урядом передбачено ряд заходів. Одним із таких заходів є проведення контролю в підприємствах, які здійснюють пасажирські перевезення. Там передбачено заходи щодо контролю по виїзду автобусів на лінію, по проведенню медичного огляду водіїв перед виїздом на лінію, а також здійснення контролю працівниками ДАІ на лінії за маршрутом руху, за кількістю перевезених пасажирів, а також за дотриманням водіями автобусів правил дорожнього руху. Крім зазначених заходів, передбачено проведення ряд спеціальних операцій, які покликані виявити порушників, які здійснюють порушення правил дорожнього руху, які є причиною дорожньо-транспортних пригод. Це, як правило, такі порушення, як порушення швидкісного режиму, порушення правил обгону та керування транспортом в нетверезому стані. Яка сьогодні статистика ДТП в області, а також у місті, порівняно із минулим роком? Порівняно з минулим роком на дорогах Черкаської області зареєстровано зростання кількості загиблих в дорожньо-транспортних пригодах. Кількість дорожньо-транспортних пригод з потерпілими залишилась на минулому рівні, кількість травмованих дещо зменшилась. Але в місті Черкаси зареєструється сумна статистика щодо збільшення кількості загиблих у дорожньо-транспортних пригодах приблизно на 80%. На дорогах Черкаської області ця статистика становить близько 25% зростання по кількості загиблих. По іншим показникам – дещо зменшення. Розкажіть, які основні причини аварій? Серед самих найпоширеніших причин скоєння дорожньо-транспортних пригод є перевищення безпечної та встановленої швидкості руху. Нагадаю, що серед водіїв, які спричинили дорожньо-транспортні пригоди, а це 70% від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод, приблизно в 50% це було перевищення швидкості руху. Ще приблизно в 30% перевищення швидкості є супутньою причиною скоєння дорожньо-транспортних пригод. Чи є можливість на найбільш аварійних перехрестях Черкас, де немає світлофора, поставити регулювальників? Держатінспекція міста Черкаси, вона включає в себе два підрозділи – це Соснівський відділення ДАІ Соснівського району, відділення ДАІ Придніпровського району. Відповідно до утворення заторів у Русі, ми будемо виставляти наряди ДАІ на більш ускладнених місцях, але все це обмежено кількістю наявного особового складу. Тобто там, де наряди, є можливість, ми ставимо, там, де гостра необхідність, ми будемо обов'язково ставити. Але кількість перехрестів набагато більше, ніж кількість працівників ДАІ в місті. Зрозуміло. І останнє запитання. Де у Черкасах найчастіше трапляються ДТП? Дорожньо-транспортні пригоди в Черкасах трапляються найчастіше. Це у нас визначено 14 місць концентрації ДТП по місту Черкаси. Найбільше це перехрестя, які розташовані від вулиці Чехова до вулиці Байда-Вишневецького по бульвару Шевченка.
Друге місце займають вулиці Ілліна та вулиця Благовісна, там по два місця концентрації ДТП, перехрестя з вулицями Пастерівська та вулиці Котовського. Тобто будемо обережними. Будемо обережними. Дякую вам за розмову. До побачення. А я нагадую, сьогодні гостем студії «Віка новин» був Олег Анатолійович Єргаков, старший інспектор із особливих доручень відділу ДПС управління ДАІ в Черкаській області.